Доброго дня. Тема сьогоднішнього діалогу – говоримо з дітьми про війну через книжки. Захід відбувається в межах 27-го Львівського міжнародного букфоруму за підтримки Українського культурного фонду. Мене звуть Надійка Гербіш, і я письменниця. А мій співрозмовник – пан Ігор Козловський, український вчений, історик, релігієзнавець, громадський діяч. І, власне, одна з книжок, про які ми розмовлятимемо сьогодні – «Яблука війни» написалася, зокрема, і з наших, і з паном Ігорем бесід з приводу Першої світової війни, а також повоєнної міграції. Вітаю вас, пане Ігор. То як говорити з дітьми про війну? Я взагалі про війну не тільки говорити треба, мабуть, а треба вводити в текст війни. Це дійсно мистецтво, я думаю, тому що, мабуть, будь-яка книжка, ми зараз говоримо про книгу, вона так чи інакше є провідником. І, по-перше, треба навчити дитину читати. Читати не просто текст, а читати саме ту атмосферу, яка передається книжкою. І книга може стати діалогом партнером, що надзвичайно важливо, якщо дитина навчиться дійсно так читати, і протягом цього життя він може так чи інакше спілкуватися з книгою і з, не просто вживаючись там героя, як традиційно ми про це говоримо, а як саме от та атмосфера діалогу, яка дає певні підказки. Навіть дорослий, коли вона вже доросліше і може і створювати свій внутрішній діалог, свій внутрішній текст, так чи інакше, сама книга може так бути тим самим провідником в атмосферу розуміння того, що з тобою відбувається зараз. Я просто нагадаю, коли я знаходився там у підвалах, одним з головних таких діалогів партнерів були книги, які мені передавали. І ці книги були різні, вони були або просто звичайні, там розважальні. Але ж коли до мене потрапляла книга, яка вимагала рефлексувати, розмірковувати, вона певною мірою ставала таким діалогом партнером, який допомагав мені усвідомлювати ту травму, з якій я знаходився на той час. І це якраз і є, я б сказав, частиною того досвіду, коли я вчився читати книжки. І книги, які читав в дитинстві, а я читав, такі вже, на мій погляд, дорослі книжки, тому що мені бабуся дарувала вже там, коли мені було 7 років, дарувала мені, наприклад, «Спартак» Джон Йолі, да, або там «Два капітана» Кавєріна. Тобто книги, які читають дорослі. І мені було цікаво саме в тому, що вони, можливо, були не розраховані на те, що читає дитина, але ж допомагали мені, я б сказав так, більш глибинно дивитися на те, що відбувалося навколо мене. А навколо мене відбувалися певні події. Не більше, що я родився після Другої світової війни. І воно було щось свіжою, всі ще пам'ятали, ще бачив людей, які пройшли через цю війну. Я бачив покалічених, я бачив людей, які пройшли через концтабори, я з ними спілкувався, і книги мені допомагали якраз бути таким путівником в розумінні їх травми і моєї водночас, тому що я був учасником такого емпатичного співпереживання, можливо, того, що вони розповідали. А вони не розраховували, що там слухають дід, наприклад. І саме книги допомогли мені підготуватися до цього. Тому от я якраз сьогодні знову ж таки повернувся до вашої книги «Яблука війни». І ще раз її прочитав, можливо, новими такими очима. І в мене зразу ж виникло питання до вас, безумовно. Я познайомився з вашою творчістю ще до війни. Я життя моє якраз ділене війною. Да? До війни, я кажу, і зараз. От до початку війни з теплими історіями.
дійсно надзвичайно теплі. От як ви, людина тепла, людина, яка може передавати атмосферу, яка дозволяє от саме переживати такі от нюанси, дрібнички повсякденності, взялися за цю тему, тему війни. Мені цікаво. Дякую. Дякую, що поділилися, і дякую за питання. І складне питання, щоб одразу так взяти і відповісти. Через те, що до будь-яких рішень ми дозріваємо, так, ми проходимо, не просто щось повпливало, і ми одразу зреагували. Відбувається певний процес, напевно, внутрішнього зрішення і якихось різних сприйняття різних чинників, які приходять, які впливають. І, ну, по-перше, теплі історії, не тільки ви їх читали до війни, вони писалися до війни, вони писалися зовсім з іншого світосприйняття, зовсім з іншого світобачення, коли такого наївного світобачення, що, може, війни і ніколи вже й не буде. Принаймні, ближчим часом, принаймні тут, принаймні точно не на моїй землі, так, не в моїй країні. І якось, відповідно, ця книжка висновувалася так з цього, як ви кажете, внутрішнього тексту. А потім стався Майдан, а потім сталася війна, а потім, коли відбулася війна, власне, коли був Майдан, я народжувала, в пологовому була в той період, і моя дитина народилась 22 січня, на День Злуки, і якось це теж було дуже символічно, якраз 2014 року, і, ну, взагалі материнство дуже змінює жінку. А якщо материнство настає в період війни, то взагалі це такий сильний тектонічний навіть зсув. От. Але після того ми поїхали до Польщі, я навчалася у Лоді, і ми вивчали багато предметів, які, власне, були пов'язані з війнами. І саме там в мене постало багато різних питань, на які я не мала відповіді. Я шукала, я ходила де могла, шукала ті відповіді буквально на вулицях, так, на якихось там меморіальних дошках. Я ходила до музеїв, я читала літературу, я знаходила старі-старі книжки, які вже давно не перевидавалися, якісь щоденники, якісь спогади. От, і вони провокували, а ще я багато говорила. Говорила з людьми, які по-іншому ставилися до тих історій, так, і в нас відбувалися ті діалоги, які ви теж зачепили. Нам потрібно було щось зрозуміти, десь подискутувати, інколи дійти до спільного знаменника, інколи не дійти. І, власне, це все переформатовувало, творило мене по-новому, і в тому форматі мені хотілося писати. Тому, власне, книжки про війну. Це дійсно такий вибір, який кожен з нас так чи інакше стикається з проблемами нашого повсякденності. Вони можуть бути різними, ці проблеми. Але війна – це взагалі такий тектонічний процес, який не просто, він змінює ландшафт, і внутрішній, і зовнішній змінює змова. І змінює відношення нас до людей, щось пробуджує. Я бачив людей, які під час війни стали, я б сказав, надзвичайно відстороненими взагалі. Ну, це захисна реакція, зрозуміло. І бачив навпаки, люди, які повністю стали, я б сказав, такими пасіонаріями. Вони це стали зоряний час, вони розкрили щось собі, саме тому, що війна розтопило щось у них там, в внутрішньому світі, в їхньому просторі. От, знову ж таки, дитинство, коли я згадую там дитинство, я слухав і своїх рідних, і батька, і матір, які пройшли через війну. Мати була якраз дитиною, і моя бабуся, вони були вдвох, залишалися на окупованій території там. І у ці розповіді про те, як вони рятували єврейських дітей, про те, як вони добували їжу, як вони виживали, як вони допомагали тим, хто бореться з окупантами. І мені було цікаво, як мати, яка була дитиною, да, приймала в цьому участь. От, що відбувалося, що потім її сформувало такою, яка
вона вже стала, коли вже стала моєю матір'ю. І я багато чому навчився у неї. І от головне, що відрізняло її, вона продовжувала, ми жили в такому просторі, це до, ще там, до 17-го року там жила одна родина, а ми жили 13 родин. 13 родин, це багато-багато людей, дітей, і вона намагалася всім допомагати. От це така емпатичність, яка мені здавалася на той час, ну я б сказав, такою, ну, звичною. Да? Для мене це було таким моментом, який саме і повинен бути при тому. Потім, зростаючи, я розумів, що це скоріш було виключення, ніж повсякденність, тому що люди живі своїм життям, у них були своя межа, спілкування, дистанція. А у неї не було дистанції, вона хотіла почути кожного, почути, і я думаю, що це якраз наслідок її пережитої травми, травми війни. І коли вона зрозуміла, що без такої допомоги один одному важко жити в такому складному світі. І от якраз, знову ж таки, прочитуючи вашу книгу «Яблука війни», оцей момент, коли дитина намагається, дівчинка намагається зрозуміти досвід свого батька, своєї мати, досвід, який також дає їй той самий внутрішній імпульс зростання. Зростання саме через травму. Саме через травму. Травму боятися не треба. Травми треба тільки правильно готувати до травм. Ми так чи інакше травмовані, і навіть ми можемо не помічати. Але ж це якраз є частиною такого, ну я не дуже люблю слово виховний процес. Я хотів би сказати процес зростання особистості. Коли особистість індивідуальності піднімається, розкривається, знаєте, як у давніх греків, де було яке розуміння, є аніма і є психея. Да? От аніма – це як така маленька куколка, яка може так і залишитися, не розкриваючи себе. А коли вона стає психеєю? Психея вона стає, коли на оцих полях метакси вона починає через, можливо, такі ж такі моменти травми розкривати в себе крила. І тоді ці крила дозволяють їй стати психеєю. От це і є той самий момент зростання, коли людина стає з просто індивідуальності особистістю. Угу. Тут може допомогти саме травма, але не просто травма як травма, да, яка може покалічити, а травма, яка дозволяє взяти досвід. Досвід, і цей досвід як добрива. Коли які дають можливість прийти в інший стан і розуміння світу, в інший стан розуміння свого життя. І я от знову ж таки це зростання цієї дівчинки в «Яблуках війни» і в іншій вашій книжці, це ж також травми, які не тільки герой або героїня цієї книги, але й читач може зростати, тому що це путівник. Це той самий путівник, який підказує, як треба пройти через подібні травми. На мій погляд, це так. Мені дуже цікаво, що ви сказали про аніму, так, і ми часто дітям замовляємо, ну, в сучасному світі аніматорів, так, які би їх розважали, ми намагаємося дати їм максимально багато розваг, і це дуже нормально також, це природньо і гарно, і я вважаю, що дитинство, воно має стати тим прихистком, щасливе дитинство, так, в яке можна повертатися подумки, коли буде якась життєва турбулентність, а вона є у всіх, ось. Але з іншого боку, якщо цього забагато, так, якщо є тільки розваги, якщо дитина сприймає світ як ось розваж мене сьогодні, ну, воно формує її якось по-іншому. І, власне, мені не хотілося у книжках
як ви кажете, зробити їх путівником, напевно, настільки путівником, як хотілося передати досвід когось. І я розумію, що кожен досвід, він був іншим, він відрізнявся тоді, він відрізнявся в залежності від контексту, в залежності від людини, і він відрізняється зараз. Але що так, також буває, що буває і таке. І тут радше просто досвідчення чиєїсь емоції, досвідчення чийогось болю. Так? І я знаю, що дітям це резонує завжди. Діти відкриті до того, вони відкриті до радості, але вони відкриті до болю дуже сильно. І навіть у книжці «Ми живемо на краю вулкана», де мені дуже подобаються ілюстрації Олени Лондон, але там є, от я знайду навмисне, там є ілюстрація із собакою. Ось. І коли моя донька її побачила, сказала, я не можу, ти мені цю книжку не читай, там сумно. І те, що дитина сприймає так світ, сприймає так книжку, так що вона реагує на чийсь біль, що коли їй трапляється досвідчення чийогось болю, чи незручності, чи смутку, і вона якось реагує, вона росте також об той біль. І я не хочу сказати слово збагачення тут, емоційне збагачення, бо говорити про збагачення і про біль поруч, ну, не зовсім коректно і правильно. Але коли дитина все-таки бачить цю прірву, вона зазнає її, так, через те, що коли їй боляче за когось, все одно це біль, от, і обов'язково вона дізнається про біль сама особисто, коли підросте, і дай Боже, щоб якомога пізніше, але це робить її міцнішою, і ця прірва, досвідчена прірва, вона стає її ресурсом. І також я пам'ятаю, як мама розповідала, коли я була зовсім маленькою, мені рочків два було, і я дивилася телевізор, і почала ридати від чогось, і мама прийшла і запитала, що трапилося, я сказала, коника вбили, і мама в той момент усвідомила, що ось, вже не тільки самосвідомість проклюнулася, так, але свідомість світу, усвідомлення світу через призму себе, вона вже прийшла. Тобто це відбувається в дуже ранньому віці. В тому віці, коли багатьом батькам здається, що вдосталь аніматорів, вдосталь мультиків, вдосталь якихось парків розваг, але насправді не зовсім так, бо вже тоді формується душа дитини також. Безумовно, тому що дійсно цей процес зростання, процес дорослішання, він у кожної дитини починається з якогось свого моменту. І якщо ми занадто, я б сказав так, робимо світ дитини ізольованим від світу проблем, ми робимо його таким дійсно анімаційним, як ви сказали, цей світ фактично не буде формувати ту саму зрілість, яка необхідна для того, щоб вступаючи вже в доросле життя, ті чи інші виклики, розуміти, як на них відповідати. Ця відповідь, з якою виростає і відповідальність, вона необхідна для того, щоб ми могли прийти від інфантільності дійсно до вже такого розуміння того, що все, що навколо нас, також потребує і нашої допомоги, і наших зусиль. Що все відбувається не просто там десь картинка, да, де там десь написано, де там десь зображено, а що ми відповідальні. Відповідальні за те, що відбувається і навколо нас, і в країні, і в світі, можливо, на планетарному рівні. Для цього треба формувати те, що ми називаємо емоційним інтелектом. Для мене це якраз і є розуміння того, як ці емоції можуть бути інструментом не просто переживання чогось, а інструментом впливу і на свій внутрішній світ, і на світ зовнішній. Тому що ми люди, да, і ми повинні так чи інакше обробляти, культивувати свої емоції. Не просто дозволяти їм бути, да, і щоб вони нас вели, а що ми є господарі, що ми можемо впливати як на свої думки, да, на свій там ментальний світ, так і на свій емоційний світ. Цей вплив на свій внутрішній емоційний світ, він так чи інакше формується також і з книг. Наприклад, у мене це був такий значний період формування, тому що це були мої друзі.
тим, можливо, навіть найкращі друзі і деякі з книжок залишилися як друзі і досі. Хоч, можливо, я виріс за межі, але ж так, підходячи до них, я гортаю сторінки, я можу доторкнутися. І мені вже добре, тому що я спілкуюсь. Таким чином я спілкуюсь навіть не дуже. Чому я не дуже люблю електронні книжки? Тому що я не можу до них доторкнутися, я не відчуваю аромату, я не можу гортати сторінки, немає тактильного такого спілкування з книжками. І, а це збагачує, безумовно, збагачує людину. І це багатство ти проносиш через життя, і у тебе є бажання дарувати також і іншим це багатство, тому що тебе щось переповнює. І якраз емоційний інтелект, він і також формується завдяки тому, що ми можемо взяти той самий досвід, яким, можливо, ми і не переживемо в нашому житті, але собі цей досвід, він все одно впливає на наш вибір, як нам відповідати на ці виклики сьогодення, повсякдення, буденності нашої. І оце для мене це три головних моменти взагалі в емоційному інтелекті. Це, по-перше, внутрішня твоя асертивність, яка виростає разом з тобою вмінням і мати свій внутрішній простір, і правильно його відстоювати коректно, да, толеруючи там іншого, але ж все одно маючи свою думку. З іншого боку, друга інша складова – це емпатія, емпатичність. Ти повинен чути іншого, тому що ми розуміємо, що саме слово «емпатія» воно виникло взагалі в мистецтвознавстві. Спочатку емпатія – це було слово, яке використовували, коли людина знайомилась, наприклад, картиною, як вона може через картину зрозуміти автора, потім вона приходить в психологію, а зараз ми використовуємо її і в такому нашому повсякденному житті, з тим, щоб ми могли почути іншу людину, почути, що у неї болить, яка, можливо, у неї травма, да? І це не обов'язково, що ми можемо розрадити її, але ж це дозволяє нам зрозуміти її. Зрозуміти, і це переходить вже на третій рівень нашого спілкування, простору між нами. Я знаю там, де їй боляче, я знаю, я враховую, при цьому я залишаюся собою, да? І в необхідний момент я можу надати ту чи іншу допомогу. Я не знаю, яку допомогу, це може бути допомога просто такими ж там обіймами, посмішкою, словом, книгою, ну, я ж там, не знаю, в підвалах, там їжею, одягом я міг поділитися. І це важливо, тому що я знаю, що а все одно коріння в таких книжках. Для мене це так. Ви згадали про емпатію і взагалі про історію терміну, так, і про картини, і про те, як людина відгукується на певні картини. І мені от подумалось про те, що є теж такий латинський термін, називається інсіту, так, коли воно перебуває в певному просторі, для якого творилася власне та картина. Так, от тут теж про контекст. І це дуже важливо. Не просто виокремлювати якусь емоцію, так, от, наприклад, це злість. І ось і ми говоримо про злість, а коли вона виникає. І теж є така дуже хороша педагогиня британська Шарлотта Мейсон, яку я дуже люблю, її тексти, її теж світобачення, світовідчуття, і вона говорила, що книжки просто як підручники, як текстбукс, вони не є дуже актуальними, бо вони, по суті, забирають чи певну емоцію, чи певне явище із того простору, де воно було, так, і вони забирають, ну, умовно, в музей. Скажімо, якась прекрасна картина створена для церкви, так, і це була як спонука до поклоніння, так, чи спонука до якихось медитативного часу, так, але вона забиралася. Так.
Так, забиралася до музею, і вона не справляє такого враження на глядача, як вона справляла, власне, там, де вона була від початку. І от, власне, Шарлотта Мейсон, вона говорила про living books, про книжки, які живі, з якими можна жити, які можна прожити, пропустити крізь себе, в які можна зануритися. І ось, власне, коли ви сказали про емпатію, я подумала про цей контекст, в який важливо зануритися, так, в емоційний контекст. Коли ми не просто говоримо про якесь явище, от була війна, вона відбулася, вона тривала стільки-то років, це стало приводом до тієї війни, так, а постріл там, не знаю, Гаврила Принципа призвів до цього. Ось, але ми бачимо контекст, який формував тих людей, який з ними залишився по тому. І мені от в книжці «Яблука» мені так подобається той момент, та історія, яку ви розповіли, про, власне, насінимки, так, яблук, які були перевезені з Європи до Америки, так, і там дали паростки нового життя, і це цінно, що коли досвід, він стає не просто досвідом, який залишається в минулому. Це не тільки те, що сформувало людей, так, але вони так, це досвід, який був переданий, і який може зробити щось далі, і який переходить у майбутнє. Так, це дійсно така історія, яку я вам розповідав і почув, як подорожуючи Америкою, якраз в біблійному поясі, в статній Міссурі. І людина, яка мені розповіла, він такий відомий адвокат, юрист, і водночас я такий дуже такий сердечний християнин. От його християнство було не показним, а от таким дієвим, от самодієвим. Він був таким живим Євангелієм. Да? Він був, його життя було і є, можливо, і є, ну, якщо можна таким церковним терміном, євхаристичним. Mm-hmm. Він сам був євхаристичним. І мені було цікаво послухати його такі історії. Я історик, да? Мені цікаво, звідки він, звідки приїхали його там предки. Виявилося, що він приїхав з Австрії, і його там дідусі, да? І коли приїхали до Америки, вони привезли якраз з собою насіння яблук. Насіння яблук – це той самий сорт, який вони полюбляли, там у них свій був сад в Австрії. І далі вони виростили, з цього насіння виростили яблуневий сад. І потім вже ці яблука вони придавали, ну вже наприкінці Другої світової придавали армії американській для солдатів. І потім, от коли почалися у нас події, пов'язані з незалежністю, починається така от активна християнізація, евангелізація, і він став їздити в Україну. І от такий момент, він віддав все. Він віддав, мабуть, і сад своїх предків для того, щоб забезпечувати дітей в наших інтернатах. І це було, ну, дуже зворушливо. Він на Україну витратив, я не знаю, скільки там мільйонів, підтримуючи. І не тільки християн, просто людей підтримуючи. І я думаю, що це насіння, яке пройшло через такий шлях, воно продовжувало бути насінням вже духовним, да, впливаючи на життя людей, піднімаючи, можливо, їх з колін. Я бачив, як він добивався, щоб одна сирота, яка, ну, не дуже була підготовлена до вищої освіти, але дуже хотіла отримати цю вищу освіту. Він вкладався, саме вкладався і інтелектуально, і духовно, і матеріально, і головне серцем вкладався, щоб вона дійсно доросла до цього рівня. І він дуже радів, коли вона пройшла все ж таки через вищу освіту, отримала все необхідне. Це було те саме насіння. Це саме насіння, яке от пройшло через це життя. Дуже гарно. Передавайте йому вітання з України. Обов'язково, так, йому зараз потрібно і вітання, і підтримка. Він пережив там операцію на серці, але зараз вже виходить з такого стану, ну, така фантастична.
Але ви згадали християнський контекст, і мені згадалася ще одна історія, над якою я думала, власне, тоді, коли писала цю книжку, про апостола Івана, так, який прийшов на Голгофу, і це було теж досвідчення чийогось болю. Це було досвідчення болю його Спасителя, і він був там, коли інших не було. І найцікавіше, що, власне, він один прожив довге життя, так, він не помер, як інші апостоли, не загинув від рук язичників, так, як інші апостоли, він все-таки, ну, я думаю, що це не було просте життя, так, це було дуже складне і цей тривалий час, але все-таки він залишався, бо він був апостолом любові, і він був потрібен людям, і він перебував, можливо, не стільки заради того, що тут було йому краще, ніж було би там, але, власне, він був дуже потрібен, і він міг передавати цей досвід особисто. От, а взагалі ви ще згадали про Євхаристію, так як людина, і я часто теж говорю про те, що це в Шмемана, не в Шмемана, а в його дружини є в спогадах про літургію буднів. Ось, і мені також подумалося, що окрім цієї літургії буднів, так, коли ми робимо щось хороше, не тому, що, власне, ми мусимо робити, а тому, що це в тому є якийсь елемент поклоніння, святості, але також про Сакрум Дому, і в обох цих книжках я, пишучи про ту війну, також витворювала максимально деталізовано, так, ще шлейфом від теплих історій, власне, дім, власне, образ дому як символ, так, як щось таке, що може зігріти. І теж недавно дочитала книжку про євреїв, про історію взагалі Голокосту. І про те, в кінці, в останньому розділі йдеться про те, що взагалі іудаїзм – це релігія, чия практика закорінена не стільки в якихось святих місцях, а в домі. Тобто основні їхні практики духовні, вони чуються з дому. І, власне, це якось мене спонукало до думки про сакрального місця, як дім. Так? І от, власне, в цих історіях, коли я намагалася змалювати дім, який він був, наприклад, колись, і який він став для них, і обидві родини, як ми живемо на краю вулкана, родина, яка потрапляє до гетто, і в книжці «Яблука війни» це родина, яка переїжджає з Європи до Сполучених Штатів Америки. Я намагалася змалювати один і інший дім, але по суті весь той дім ми носимо в собі, так? Ми маленькі равлики, які носимо ті мушельки з собою, і це найголовніший дім для нас. Абсолютно, я згоден з вами, тому що, ну, дім – це наш стан, саме наше переживання, наша атмосфера. Тому що ми можемо втрачати дім, який є матеріальним, да, це стіни, да, щоб пережили ми, там, хто вимушені переселенці, біженці в своїй країні. Ми не пройшли, це залишилося там. Я вийшов з свого дому і все. Я не звідси. Так, і більше його не побачив, пройшовши через підвали. Але ж дім – це були мої близькі, це були мої рідні, це були мої діти, це були мої друзі, це був дім, який дозволяв мені виживати саме там. Mm-hmm. Я не тільки спогадами, я спілкуванням, внутрішнім переживанням, тому що ти подумки знаходишся там, ти не можеш знаходитися постійно в тих умовах. І це рятувало, безумовно. І абсолютно вірно те, що дім – це як жива істота. В ньому є життя, в ньому він як організм може розвиватися, він може давати паростки, давати новим таким рослинам, які живуть вже там дорослі діти, наприклад. І цей якраз процес, який створює свою атмосферу. Ми знаємо, приходячи в будь-який дім, ми відчуваємо атмосферу. Uh-huh. Є атмосфера, ну, своя. Ти можеш розслабитися. Ти можеш просто сісти, да, відчуваючи, що ти знаєш тут, мабуть, вже давно всі, хто тут знаходиться. А буває так, що це на тебе напружує. Це говорить про те, що в кожного дому є свій характер. Свій характер, який формується, зрозуміло, оцим суперего. Тобто тих людей, які об'єдналися в цьому домі. І оцей, якраз ви згадали єврейську традицію, дійсно, так, коли ми кажемо, наприклад, про
той чи інший народ, ми можемо там прив'язати його одно географічно, наприклад, там Китай це географічно. Коли ми кажемо, наприклад, про єврейський народ, і дуже часто є так порівняння, він як Гольфстрім в океані, тому що він тільки-тільки почув там в 48-му році там отримав mm-hmm. там свою країну. А що було ці 2000 років, да? Він продовжував жити. Що? Де був його дім? Да? А дім був саме у цих стосунках між всіма складовими, і центром взагалі була мати, да? Mm-hmm. Як кажуть євреї, аїдіш мами. Да? Тобто та єврейська мама, яка зберігала. Змінювалося все. Змінювалися епохи, змінювалися мови, на яких вони розмовляли, змінювалося одяг, поведінка. А залишалася мама, яка через, знову ж таки, той самий стиль, який їх об'єднував. Тому що як був зруйнований храм, а у єврейського народу залишилося тільки один жертовник, цей стіл, на якому вони за якими вони збираються. І тому на цьому столі повинно бути все тільки те, що хотів би бачити Господь. А він хотів би бачити, ну, ми розуміємо, там в Святому Письмі написано, те, що в іудаїзмі є кашрут. Оце якраз той момент, ми не можемо поставити на той стіл те, що його може образити. По-друге, ми не можемо за цей стіл сісти, не сказавши подяки через молитву, подяки Богу за те, що він нам це дарував. Якщо ми просто сіли і почали їсти, то ми знову ж таки його ображаємо, тому що ми стаємо крадіями, злодіями, да, і починаємо їсти те, що, можливо, нам і не належить. Ці традиційні моменти. І нарешті в традиції ж також не можна сісти на стол. Не можна сісти, хтось також і образа, тому що він жертовник для того, щоб спілкуватися через цю жертву, через молитву, яка також є жертвою в даному випадку. Да. І людина підносить себе до того рівня спілкування, як один людей розповідав, коли його питали, чи він може там призначити зустріч на завтра. А він казав, що, ну, я, ви знаєте, не можу вам сказати про це, тому що я буду зараз ставати на молитву Шма Ізраїль, да, і я буду на долоні у Бога, я не знаю, повернусь чи я назад. Я не знаю. Це буде найближче спілкування з Всевишнім. І він буде вирішувати, повернусь чи я. Як можу вам обіцяти, що я можу з вами зустрітися. Оці моменти якраз і є тим домом, в якому формувалися, можливо, навіть вже вони були світські євреї, можливо, йшла вже релігійна традиція. Мама була центром цього дому, вона створювала атмосферу, ту саму атмосферу. І це важливий момент. Так цікаво про стіл, так, і про ці подорожі, а в них вони були вимушені багато років, так, але мені тут пригадується подорож американських пілігримів, є спогади Лори Інглс Вайлдер, її відома книжка, вона також є перекладена українською «Маленький будиночок у прерії», але там цілий дев'ятитомник, є як вони подорожують, як вони вирушають з одного місця, вони подорожують, йдуть з маленькими дітками, і там це прерії. Є тільки вони, і десь там окремі ковбої проносяться, але є тільки вони, навіть корінних американців немає поруч, тих, яких люблять називати індіанцями. От. І мама каже дітям, ну, все одно ми робимо каву, ми сервіруємо стіл, вона прасує їхній одяг, вони сідають правильно, і вона їм говорить про це, ви не маєте права от робити що завгодно, ми все одно це зробимо красиво. І кожне їхнє споживання їжі, воно однаково красиво, ввечері тато однаково грає на скрипці, якими би втомленими вони не були. І це дуже гарно, дуже правильно, як мені здається. І з вашого дозволу я прочитаю, правда, не такий життєрадісний уривок, але з книжки «Ми живемо на краю вулкана», де, власне, уже родина не живе у своєму домі, але ще пам'ятає про свій дім. І там є згадка про це.
Мама не встає з ліжка, кашляє. Батько приходить додому з роботи при залізничній станції напівживий із запаленими повіками, збитими в кров руками. Не можу дивитися на них, бо очі печуть, упоперек горла стає камінь. Не можу дивитися на красиві бускові меблі з маминого дитинства. Не можу більше бачити її мовчазних сліз. Виходжу на двір, щоб плакати там. Брата немає поруч, і ніхто не заборонить мені так нахабно вештатися вузькими вуличками гетто. Прокрадаюся до синагоги. Звідтіля так добре видно червоний череп'яний дах бойні, лісок і бані старовинної церкви на горі. Усе там таке вільне, золоте і свіже. У лісочку, мабуть, зараз чимало грибів. Починає накрапати дощ, та я не тікаю. Його прохолода легка і приємна. Може, я застуджуся і кашлятиму, може, від цього помру, бо в гетто не провозять ліків. Але зараз мені просто хочеться стояти, дивитися і слухати, як обличчям стікає чиста вода. «Тенча, Тенча, пач! Дивися, веселка, та шон там, веселка!» Згори долинають радісні дитячі голоси. Я підводжу очі, дивлюся на задні вікна будинків, де колись жили заможні єврейські родини. Колишніх мешканців там більше немає, але доми не порожні. Цікаво, як тим людям дивитися згори на наше нещастя, розкошуючи в обжитих, просторих будинках, що дісталися їм задарма, саме завдяки нам. Чи прикро, чи совісно? Та мій погляд жадібно шукає веселку. Он же вона, над ліском, красива, яскрава, легка, прозора, така самісінька, як із попереднього життя. Завмерла, плачу. Не можу повірити, що світ і далі такий красивий, як раніше, що яблуні, які посадили ці замкнені у великій брудній клітці люди, досі родять солодкі й духмяні плоди. Що хтось ходить у наші улюблені місцини і збирає там гриби замість нас. Заварюю чай із м'яти, насіяної вітрами в нашому улюбленому видоланку. Колись давно, у тому геть іншому житті, бабуся Клара розповідала мені історію Ноя, потопу і першої веселки. Я дивлюся на веселку над ліском, яку першими помітили вільні, неєврейські діти, і думаю про Божу обіцянку більше ніколи не насилати потоп на землю. Гніваюся і плачу ще дужче. Краще б настав потоп. Він змив би наш біль і наше горе ретельніше, ніж цей дрібний дощ. Я воліла б не бачити цього всього. Побачити і не могти достягтися рукою надто боляче. Бачити і не могти поділитися з тими, кого любиш, нестерпно. Скоро вечорітиме, я біжу додому. Мамі ще погіршило. Батько плаче. Далі не читатиму. Просто тут уривок про дім, який він був, і який залишився в спогадах дівчинки. І навіть коли вона переїде уже до Нью-Йорка, вона однаково пам'ятатиме свій перший дім, але згадуватиме також і ту кімнатку брудну у гетто, де вони були всі разом. Через те, що це буде останній її спогад про місце, де вони були всі разом. Тому дім справді то не тільки стіни. Так, дім – це взагалі, знову ж таки, феномен багатофункціональний. В ньому є багато вимірів. І кожний, хто сидить частиною цього дому, він вносить щось своє. Наприклад, народжується дитина. Вона обов'язково вносить, навіть не усвідомлюючи, вносить щось своє, що робить цей дім таким. Новим, можливо, новою особливістю там характеру, з якимись рисами, які ще не були притаманні цьому дому. І це є якраз і підтвердження того, що це живий організм. Якраз ви згадали про цьому рибку, яку прочитали, про синагогу. Синагога взагалі це грецьке слово, а єврейською в залежності від тієї чи іншої ситуації буде називатися по-різному. Наприклад, Бейт Мідраш, дом вчення. Якщо там відбувається якраз там якісь класи, так, іде навчання. Бейт Дін, це дом суда. Тобто, якщо відбуваються ті чи інші процеси розбору тих моментів, які підпадають під суд. Бейт Кнесет, дім, де збираються люди, там збирання. Тобто у самому наповненні слово «дом» може включати безліч різних таких особливостей, що відбувається зараз, де може ставати центром цей дім. Наприклад,
Якщо там готується до якогось свята, і весь дім може бути центром там кухня, або, наприклад, там, де вже прийшли гості, це може бути центром вже там гостьова частина дому. Тобто це також дає ті ж характеристики дому, який дозволяє людині проявити себе з різних сторін також. І коли ми втрачаємо щось, і наше подорожі, як сказала, там, як ті пілігрими йшли через ті прерії, так, ми все одно несемо ту саму частку того дому, який ми створюємо, ми зупинилися, і навіть не зупинилися, ми можемо продовжувати йти, і все одно ми можемо відчувати таку спорідненість різних частин і бути домом. Тобто ми рухаємося як дом. І це важливо, я думаю. Але окрім дому, ви згадали ще стіл, так? І я не знала цього про синагогу, надзвичайно цікаво, насправді дуже, дуже цікаво і багатосенсово, багатовимірно. Але про стіл, мені здається, це говорив Любомир Гузар, що діти виховуються при столі, так? Вони виховуються тими розмовами, які вони чують, так? Вони чують розмови дорослих, вони бачать гостей, які приходять, вони чують музику, яка лунає вдома. І, власне, вони чують книжки, які читаються вголос у домі. І ще один такий важливий аспект, мені здається, оця спільність, так? Ви теж її згадали в одному в одній з назв. Дитина не готова ще, психологічно не готова досвідчити негативного болючого досвіду самотужки. В неї ще немає цього внутрішнього стержня, вона ще залежна, так? Вона залежна від дорослих, вона залежна від атмосфери, вона залежна від тих людей, які її люблять, на яких вона покладається, на яких вона мала би опертися, так? І мені здається, що, власне, такі болючі книжки, так? Чи болючі фільми, чи болючі книжки, чи болючі розмови, підняття якихось болючих тем, вони мають відбуватися в спільності сім'ї. І одна з причин, чому я вирішила писати саме ці історії як дитячі книжки, бо я розуміла, що дорослим є що читати, так? І вони собі знайдуть чим зайнятися. В видавців є прекрасний конкурент Netflix, наприклад. Але якщо діти, вони, ну, скажімо, десь почули, чи вивчають у школі, чи бачать щось, є книжка про війну, так, чи про біженців, чи про гетто. Все-таки батьки, імовірно, прочитають таку книжку з ними, бо вони розумітимуть, що ось, ну, тут щось таке небезпечне, незвичне, і ми мусимо прочитати разом, ми мусимо це проговорити, так, ми проживаємо це разом. І це проживання болючого досвіду, це проходження. Ще один, інша метафора цього хюге, так? Коли найбільше відчувається хюге, коли за вікном шторм, а вдома свічки, затишок, красива музика, так. І тоді воно найкраще сприймається. І коли дитина, ну, бачить новини, так, і коли вона бачить цей страшний світ, але вона знає, що ми читаємо страшну книжку, яка закінчується добре, але ми читаємо в спільності сім'ї, ми це обговорюємо, цей досвід її не травмує, так. Цей досвід справді збудовує її, він змінює її, обов'язково змінює, він десь залишається відлунням цього болю, але це не біль, який знерухомлює, а цей біль, який навпаки мотивує щось зробити, так, змінити світ на краще, якось діяти, як ви вже казали, брати відповідальність за світ довкола. Да, і абсолютно вірно, коли ти читаєш книжку, де напруження, ну, починаєш там з дитинства, казки, які там, чарівні казки, де є подорож, де є щось страшне в цьому лісі. А у нас була піч, да, ну, тобто піч, і взимку, я пам'ятаю, це цей стан, так, коли ти читаєш, ти під твоєю рукою тут піч, вона тепла, да? І ти читаєш, тобі затишно, тобі не страшно, тобі цікаво, в певний мір, можливо, і страшно, але ж не страшно так, як ти був би, наприклад, в іншому місці, тому що саме оця піч, оцей дім, він допомагає тебе переживати це, переживати і розуміти, що не все страшно, не все так страшно. Є піч, є тепло, є мама, є той самий простір, де ти можеш, тебе можуть почути.
Да, ти можеш, можливо, навіть почути, коли ти і не говориш про це. Може, тебе сльози на очах, там, тебе ні. Можливо, там твій голос змінився, але ж тебе почули. І це важливо, це дійсно важливо. І мені, знаєте, що подобається в ваших книжках? Все подобається, зрозуміло, що все подобається. Це не комплімент, це правда. Це правда, я тебе знаю. Але ж ви даєте перспективу. Це перспективу, яка дозволяє тобі всі піти далі. Знаєте, є такий момент, я люблю Японію, і там є, коли ми щось у нас інтернет соєднання. Все нормально. Да. І там є, наприклад, вважають, що найкращий твір — це коли є щось недосказане. Ти десь стаєш співучасником. Ти хотів би не просто поставити там крапку, да? А ти хотів би там зробити ще щось, якийсь простір, де ти міг би далі створювати от саме той свій внутрішній, свою внутрішню книгу, можливо, продовжувати книгу. І чому, наприклад, от вашу книгу, да, мені подобається, як вона як ставиться тут крапка наприкінці, саме через цей лист, останній лист. Останній лист, де ви пишете історія продовжується фактично. Вже пройшли роки фактично, да? Ми знаходимося в іншій ситуації. Дорога Гретхен, я думаю про тебе щодня. Щогодини навіть. Як ти? Чи не мерзнеш там у тій пронизливо холодній європейській землі? Ти пам'ятаєш, як ми з тобою разом співали колядки? Пригадуєш, як твоя мама пекла штолен? Який соковитий запах тоді стояв у вашій вітальні, де ми бавились маленькими дерев'яними ляльками? Ти була такою тихою, лагідною дівчиною. Ніхто з нас ніколи не міг би подумати, що одного дня ти вирушиш волонтеркою на війну і куди? У Європу, з якої наші з тобою батьки колись утікали, щоб дати нам краще майбутнє, щоб ми спокійно загортали подарунки на Різдво. Мені так тебе бракує. Разом з листом тобі має надійти пакунок з теплим одягом та яблуками із саду твого батька. Він навощував кожне з них окремо. Він так хоче, щоб ти їх спустував. І ще я кладу маленької слоєчки з цинамоном. Посипаю його собі на скибочку яблука і згадую, як ми з тобою вперше разом пекли шарлотку. У ці моменти дрібнички, але вони такі духмяні, такі запашні. І далі ти бачиш, що історія не закінчується, що вона продовжується. Це є головним, коли дитина, і не тільки дитина, і доросла людина, читає, і просто завершити історію, немає відчуття саги, я би сказав так. Тої саги, яка дає тобі бути співучасником і шукати, може, там людей, які вони стають для тебе реальними. І ти їх розшукуєш ти тут, в цьому світі, цих людей. Ти впізнаєш, що в цих людях, які тебе оточують, оцих героїв, які виросли в цій книжці. Мені так здається. Дякую. Особливо дякую за читання, що прочитали уривок. І я теж скажу, що мені подобається в моїх книжках. Мені в моїх книжках подобаються ілюстрації. От я покажу ілюстрації Софії Томіленко до цієї книжки «Яблука війни». От, і тут теж оці дрібнички, такі, ну, зовсім деталі, там коробка сірників, так, і ось зараз, і якісь там
Як дівчинка малює котика, котик сидить біля неї, а вона малює котика, так? Чи ця лійка, і видно, що десь є квіти. Так? Тут квітів не видно, але якщо є лійка, щось вони поливають. І це був дебют, дебютна книжка Софії Томіленко, але ілюстрації надзвичайно мені подобаються. Вони такі ніжні, якісь глибокі, справжні, і теж передають усі ці деталі. Я думаю, що в перспективі, а я думаю, що ви і далі працюєте над простором і дитячої літератури, простором, де є дитина, яка переживає щось, яка на наших очах стає більш дорослою, вона виростає. От ваші задуми, я не дуже люблю слово плани, а саме задуми того, як далі ви будете йти в цьому напрямку, по цим стежкам дитячої душі, яка поступово виростає, стає дорослою, але пам'ятає, звідки вона не вийшла і йде, а можливо і не вийшла, можливо постійно спілкується внутрішньо з тими людьми, які були там в далекому дитинстві, можливо, їх вже і немає. Можливо, вони вже пішли з життя в засобі, але ж вона продовжує з ними спілкуватися. Наприклад, я спілкуюся там зі своєю мамою або з батьком, певно, з бабусею, з братом. Це важливий момент. Як ви, ваше бачення того, як ваша творчість далі буде виростати. А кого ви цитували про долоні Бога? Як говорять мусульмані, іншаллах. Я розумію. Але ж ми люди, і ми так чи інакше для себе щось плануємо, не люблю слово плануємо, щось думаємо над тими чи іншими викликами, внутрішніми викликами, викликами нашої творчості. Завдяки розмовам із вами написалася ще одна книжка, і ви про неї вже знаєте. Думаю, що вона вийде наступного року. Це про вже Другу світову війну, але з перспективи УПА, так, і з української перспективи. І, власне, зараз я розмовляю із дому, який згадується в цій книжці, де жив блаженний Микола Конрад, який був збитий НКВД-стами. Але його історія, попри те, що мала начебто сумне завершення, але я не вважаю, що це було завершення його історії. Продовження історії його, так, оця перспектива, про яку ви згадували, вона дуже світла і дуже, дуже добра. І, власне, це також про паростки, про інші паростки, так, і нового життя. І тому я вдячна бути тут, писати тут і говорити з вами з цього місця, так, і є інші якісь думки і плани, буде видно. Я думаю, що як різні чинники впливають на нас, і я не знаю, які ті чинники будуть завтра. Зараз насолоджуюся тим періодом, що кожен день прокидаюся і розумію, що в мене зовсім інше бачення світу і себе, і це теж гарний, цінний період. Але дякую вам дуже-дуже за цю розмову, за цю бесіду, і я хочу нагадати, що цей захід відбувся в межах 27-го Львівського міжнародного букфоруму за підтримки Українського культурного фонду, і я дуже дякую вам за це. До побачення.